вітання. Час новин на телеканалі «Лтава». Сьогодні у випуску ви побачите. Новий рівень підходів до цивільного захисту і пожежної безпеки. В області створять рятувальні команди європейського зразка. Актори сіткому одного разу під Полтавою приїхали в обласний центр. Яринка та Юрчик лише на знімальному майданчику разом, а в реалі у кожного свої сім'ї. Полтавські паралімпійці знову здобувають медалі у Ріо. Плавці Євген Богодайко та Ярослав Денисенко завоювали 2 срібла. Пожежні команди європейського зразка створять на території Шишацької та Білоцерківської об'єднаних територіальних громад. Пілотний проект в області реалізують у рамках німецько-української співпраці. За основу візьмуть пожежну охорону Німеччини. Існуючі частини не тільки реконструюють, добровільні загони матимуть новий рівень підходів до цивільного захисту і пожежної безпеки. Докладніше у сюжеті. Створюватимуть нові добровільні загони у Шишацькій та Білоцерківській громадах спільно з німцями. Це вже не перша ініціатива, яку частково профінансує проект реформування адміністративних послуг на сході країни. Дуже важливо тут не тільки передавати якусь техніку, там прилади, машини, а ділитися саме цим досвідом і організовувати саме гарну комунікацію, гарну співпрацю між пожежними командами і населенням. Щоб проект запрацював, потрібне відповідне міжурядове рішення. Ці міжурядові консультації в цьому році заплановані на листопад. Тобто ми очікуємо, що в листопаді буде вже офіційне рішення про впровадження даного проекту. Одне з завдань нових команд – забезпечити ефективну роботу системи цивільного захисту. Тому й звернулися за допомогою до іноземців. Щоб ми разом з вами розробили для цих об'єднаних громад дорожню карту, по якій би вони рухалися. Щоб вони не втрачали перше часу, по-друге, не робили помилок. Теоретично частину пожежної служби, що відповідатиме сучасним вимогам, розроблять до кінця року. А вже наступного в області з'являться європейські пожежні команди. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Учнів Полтавської школи номер 30 рятували від пожежі. Щоправда, умовної. На території навчального закладу відбулися тактико-спеціальні навчання полтавських рятувальників. Як ліквідовували надзвичайну ситуацію – далі у сюжеті. За легендою, двоє старшокласників принесли в школу димову шашку і підпалили її у класі на 3-му поверсі. Охоронець навчального закладу зателефонував до служби порятунку 101 і повідомив про подію. Учнів почали евакуювати. Після приїзду на виклик рятувальники розгорнулися, евакуювали 3 постраждалих із задимленого приміщення школи і почали гасити пожежу. Навчання влаштували, щоб пожежно-рятувальні підрозділи міста ще раз відпрацювали організацію спільної роботи між собою та із адміністрацією школи. В даних навчаннях залучалися особовий склад Державної служби надзвичайних ситуацій в кількості 5 одиниць техніки та 15 чоловік особового складу. Колектив Полтавської школи номер 30 не вперше бере участь у таких заходах. У закладі щорічно проводять навчання із цивільного захисту. Евакуюємо учнів, здійснюємо надання першої допомоги, навчаємо учнів, проводимо заходи в школі, які заплановані саме на цей день, тому що в умовах сучасного нашого життя учні, школярі повинні мати всі навички, щоб себе захистити. До слова, кожен рятувальник, що брав участь у навчаннях, отримав оцінку за свою роботу. Більше сотні полтавців зібралися біля театру імені Гоголя попрощатися із актором Сергієм Прокоповичем, який передчасно помер у віці 61 рік, 11 вересня. Родичі, друзі та колеги прийшли вшанувати пам'ять гоголівця, який віддав Полтавському театру та глядачеві понад 20 років. Спогади, сльози, квіти. Сьогодні прощаються з заслуженим актором театру імені Гоголя Сергієм Прокоповичем. Артист працював тут із 1979 року. То від'їжджав у інші міста, то знову повертався. Та останні 23 роки повністю присвятив себе полтавському глядачеві. Це обдарована людина, оптимістична. Він дуже мав цікаве бачення життя і процесів, які відбуваються навколо нас. Його любили, і як артиста любили його, і як людину його любили. У репертуарі Сергія Прокоповича понад 20 вистав. Найвідоміші з них – «Безталанна», «Попелюшка», «Мартин Буруля», «Ніч перед Різдвом», «Вишневий сад». У них артисту належали перші ролі. Знову і настав цей день. Одне пташеня вже вилітає з гнізда.
З 10-річного віку Сергій Борисович жив у театрі, бо тут працювали батьки. Більшість досвідчених акторів були його наставниками. Заслужений артист України Олександр Зазимко вважає себе другим батьком покійного актора. Сергій на моїх очах виховувався. По суті, мій син йшов з театру і повертався в театр, якось приходив до мене з порадою, як поступити. Поважна людина завжди була. Колектив їй допомагає, відгукнеться на якісь потреби, якісь допомогу. Сергій Прокопович належав до творчої родини. Його батько у 60-70-х роках був головним режисером та керівником театру імені Гоголя. Матір теж працювала артисткою. Сергія Борисовича люблять, шанують, пам'ятають. Патрульні разом із школярами вчили дорослих полтавців дотримуватися правил дорожнього руху. На одному з пішохідних переходів по вулиці Соборності у Полтаві правоохоронці та четверокласниця нагадували правила дорожнього руху тим, хто переходив дорогу на червоне світло. Пішоходам пояснювали їхні права й обов'язки як учасників дорожнього руху. Виходить так, що діти краще знають, ніж дорослі громадяни, як потрібно себе поводити на дорозі і на яке світло переходити через дорогу. Ми вчили людей, як треба переходити дорожню частину. Що треба переходити на зелене світло, навіть коли зелений світлофор горить, то потрібно подивитися вправо і вліво, щоб переконатися, чи не їде машина. Упродовж 20 років несправний ліфт у полтавській багатоповерхівці. Мешканці обурені, більшість із них – інваліди, тому нерідко за потреби не можуть вийти в аптеку чи магазин. Чи буде міська влада вирішувати їхню проблему, дізнавалися наші кореспонденти. Жителі третього під'їзду на колективній 6 скаржаться на умови проживання. Більшість з них – люди у віці та інваліди, а ліфт працює з перебоями. І так уже 20 років. Не проходить навіть ні одного тижня, щоб він робив безперервно. День робить, два стоїть, два робить, день стоїть. У мене чоловік на групі, на второй групі, спускається вниз. Нагору він вже не підніметься, він не може піднятися. Значить, я його відправляю на дачу, неділю стоїть, сидить на дачі, і щоб чекати, коли він справить. Справили, приїхали, ліфт не працює. Пан Василь проживає в будинку з 1996 року. Говорить, жителі зверталися з проблемою до різних інстанцій. Працівники ремліфту приїжджають, ремонтують, але підйомник працює недовго. Пояснюють, потрібно повністю міняти електронну систему управління. Приїжджають, по заявкам приїжджають, а я не можу сказати, що вони роблять. Буває півдня, буває дня, два. Знову місяця не працює. Нічого не питайте, нічого не кажіть. Отак. Мені добре, що був поверху спускатися чи вилазити. Добре? Я хочу, щоб ліфт робив, я ним не їжу, а люди страдають. Мешканці розповідають, останні два роки від міської влади надходять відповіді. Будинок на колективній 6 буде включено до списку тих, в яких ліфт буде відремонтовано. Наразі обіцяють у другому півріччі поточного року вирішити питання фінансування. Дружина буквально два дні назад ходила до нього з заявою і скаргою. І дякуючи тому, мабуть, сьогодні ліфт працює, як не дивно. Наше бажання заключається в тому, щоб провели комплексний ремонт цього ліфта, тому що в під'їзді більшість живе інвалідів, ось ви бачите, дуже багато з них зараз повиїжджало в зв'язку з тим, що ліфт не працює. Заступник міського голови Полтави повідомив, цього року з міського бюджету на ремонт ліфтів надали 10 мільйонів гривень. І ліфт у будинку на колективній теж не залишать без уваги. По колективній 6 ми зараз намагаємось там знайти причину, там вже тиждень працює лабораторія, і ми перевіряємо зараз всю контактну лінію, розбираємося зараз з усією проводкою, що там ми не можемо знайти причину, бо ми вже там практично все обладнання змінили. Хорошо, лабораторія приїхала, день поработав, два дні не робить. День поработав, два дні не робить. Ну, оце три дні робота. Не знаю, надовго воно чи не надовго. Ну, три дні робота ліфт. Нагадаю, на балансі ремліфту близько 800 підйомників. Майже 80% з них потребують ремонту. Коштів, які надала міська влада цьогоріч, вистачить на 32 ліфти. Анна Штетьова, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
прогулянка містом ціною життя. У Росошинцях поліція поруч із дорогою знайшла тіла двох чоловіків. Один із потерпілих загинув. Що стало причиною смерті чоловіка та травмування його товариша, дивіться у сюжеті. До Полтавського районного відділення поліції надійшло повідомлення, що в селі Росошинці обабіч дороги лежать двоє чоловіків. Було встановлено, що знаходиться труп мужчини, жителя міста Полтави. Рядом знаходиться в невміняємому стані, в стані алкогольного оп'яніння його товариш. Загиблим виявився 35-річний Руслан, мешканець Полтавського району. Товариш загиблого отримав тілесні ушкодження і зміг згадати вечірню прогулянку містом. Йшов ззаді парень з дівчинкою. Руслан хотів справити нужду прямо на вулиці. Под забором. Пацан подошел, говорит, что, что вы делаете, нельзя так делать. Ну, я говорю, Русику, пошли дальше. Під час дороги додому потерпілий почув кроки позаду, коли розвернувся, впізнав хлопця, який робив зауваження чоловікам напередодні. Удар по голові, я потеряв сознання, упав. Прийшов в себе, чую крики Руслана і нападаючого. Що то вони кричали, кричали. Цей подійшов до мене, ще два рази ударив. І я прийшов в себе тоді, коли вже сотрудники поліції приїхали. Слідчі затримали підозрюваного. Ним виявився 19-річний несудимий полтавець. Він запевняє, що прогулювався не з дівчиною, а з безхатченком. За словами чоловіка, нетверезі перехожі першими почали його ображати і погрожувати розправою. Я не видержав, психанув. Ударив з кулака в залізний забор, тоді з ноги вдарив одного, той впав, я другого, він і той впав. Позабирав в них, повипадали телефони, я позабирав телефони в них. Бомж зняв кросовки, я забрав бомжа кросовки і пішов додому. Затриманому загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Не виставив урну біля магазину – сплати штраф – 1000 гривень. Нещодавно на таку суму співробітникам управління з благоустрою міста Полтавського міськвиконкому оштрафували одну з перукарень обласного центру. Її працівники свою вину не визнали і звернулися до суду. Там не виявили порушення з боку працівників сфери обслуговування. Де мають стояти урни і хто їх повинен виставляти, з'ясовували Євген Ковальчук та Костянтин Яхновський. Валентина Маркіна вже 36 років працює перукарем. Каже, закон ніколи не порушувала. Діями працівників міськвиконкому обурена. 25 минут 9-го не була виставлена мусорка на вулицю. Ну, я, в принципі, тільки прийшла на роботу, я не встигла навіть халат на себе одіти. Я була в підсобці. Ну, і от за це він ні акта не составив, абсолютно ніде нічого не составляв. Просто розвернувся, пішов, я його попросила, звинення, скажу, зараз виставлю мусорку. Говорю, ну не встигла, просто переодінусь і виставлю. Ви робите з 8 часов утра, і, значить, мусорка повинна стояти 8 утра. Про те, що біля їхньої перекарні обов'язково має стояти урна для сміття, їм сказали 2 роки тому. Предписання вийшло, мабуть, года 2 або 3 назад. Щоб були урни, стояли. Раніше воно ж було, в принципі, возле продуктових магазинів і все, а зараз, мабуть, закон помінявся. Закон дійсно змінився, каже заступник Полтавського міського голови Олексій Чепурко. Всі юридичні особи, фізичні особи, які чи то проживають на території міста Полтава, чи то здійснюють підприємницьку діяльність на території міста Полтава, повинні слідувати якимсь певним правилам, правильно? Всі ми з вами, з вами з дитячого садочка привчають до того, що сміття треба викидати в урну. Правила з благоустрою не змінять для всіх, каже заступник міського голови. Є правила благоустрою, і ті полтавці, які здійснюють підприємницьку діяльність, вони в своїй діяльності повинні цими правилами користуватись. Тому якщо закріплено, що на вході до установи, яка чи то під приватного підприємця чи якоїсь комерційної структури, повинна бути урна. І за цією урною повинні доглядати. Проте в даному випадку суд визнав незадовільними дії співробітників управління з благоустрою міста, кажуть працівники перукарні. Наразі вони чекають на отримання офіційного рішення, каже працівник перукарні Валентина Маркіна. І оце був пересуд, але на цьому пересуді я не змогла бути, була завідуюча.
В общем, я так поняла, що ми суд виграли. Ну чим він кончився, я сказати точно не можу. Це все, що я знаю. Рішення суду ще у вас на руках? Немає, немає. Ну, а ви потім вам якось повернуть ці кошти? Ну, треба ще це я не знаю. Будемо чекати, що повернуть. Ну, а гроші вже з заробітної вже виховали? Да, заробітної плати, гроші ми віддали зарплату. З нас двох, так як ми були на сміні, що не спіли виставити мусорку, з нас двох висчитали 1040. А якщо б не заплатили в течение цього времени, то висчитали б 2000 в двойному розмірі. Найближчим часом профільне управління Полтавської міської ради планує провести рейди по так званому негабаритному або іншими словами – побутовому сміттю. Миргород може стати містом сонячних годинників. Про це мріяв відомий коваль із села Трудолюб Петро Федоряка. Він був і співавтором першого кованого часоміру, який виготовили на ковальському фестивалі та подарували миргородцям. Учні та однодумці майстра продовжили втілювати задум у пам'ять про ковалів, які загинули на Сході. Тому щороку дарують Миргороду черговий сонячний годинник. Сонячні годинники – подарунок миргородцям від ковалів. Перший встановили на головній площі Миргорода. Та його історія з гірким присмаком. Часомір присвячений трудолюбівському майстру Петру Федоряці. У липні 2014 року він загинув на Донеччині і назавжди залишився 50-річним. Вдова героя Валентина продовжила справу свого чоловіка. Тема сонячного годинника залишається старою. Місто Миргород, Миргород – місто сонячних годинників. Так колись сказав Петро Вікторович. І говорить, нехай це годиннику буде 3-4, але від того, можливо, стане більше сонця, посмішок, тепла і миру в нашому місті. На другому фестивалі ковалі виготовили сонячний годинник для курорту. Колективну роботу присвятили Григорію Матяшу з Києва. Міліціонер за професією і коваль у душі теж загинув у зоні АТО. На цьогорічному фестивалі майстри викували елементи третього часоміру в честь кременчуцького героя Дмитра Назаренка. Кінолог служив у батальйоні патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець». 29 серпня 2014 року загинув під час виходу з Іловайського котла так званим «зеленим коридором». Його годинник у формі меча проєктував один із учнів кузні Петра. Ось тут, в центрі, де ми зараз знаходимося, планується, що буде розміщений третій сонячний годинник, який був подарений місцю ковалями після свята ковальського мистецтва. На майбутнє є ідея створити в місті годинникову алею. Місце під нею вже вибране. Якщо і подальшому ковалі будуть дарувати нам сонячні годинники, то, можливо, це місце буде улюблене для відвідувачів міста і мешканців, для того, щоб провести свій час, зробити гарні фотознімки на пам'ять. Говорити про те, що це точний годинник і в ньому є там секундоміри, не приходиться, але орієнтовно час вони показують правильно. Це все-таки є годинники і зорієнтуватися в часі в них по них можна. Усього загиблих на Сході ковалів шестеро. Кожен рік учасники фестивалю куватимуть годинник на честь одного із небесних майстрів і даруватимуть його миргородцям. Актори Ірина Солонару та Юрій Ткач, відомі полтавцям як Юрчик та Яринка із серіалу «Одного разу під Полтавою», завітали до обласного центру на автограф-сесію. В ексклюзивному інтерв'ю наша знімальна група дізналася, чим новий сезон відрізнятиметься від попередніх та які стосунки між акторами поза знімальним майданчиком. В одному з полтавських торгових центрів зібралися прихильники сіткому «Одного разу під Полтавою». Головні герої серіалу Яринка та Юрчик завітали до обласного центру на автограф-сесію. Порахувати полтавців, які прийшли побачити улюблених акторів, було складно. Люди розмістилися на кількох поверхах, очікуючи на появу гостей. Дуже класні актори, дуже талановиті ковальчики. Фотографуватися та взяти автограф. Я за підтримку вітчизняного виробництва. Любов та Олександр прийшли на зустріч з акторами усією родиною. У нас Сажурик дуже любить Юрчика. Скажи, я люблю Юрчика, скажи. Застіснявся. Під їхню пісню танцює і співає її, як починається серіал. На зустріч з полтавцями актори прибули з запізненням. Жартували, спілкувалися з прихильниками, роздавали автографи та фотографувалися. А найактивнішим – дарували сувеніри. А де ваші питання? Від Полтави, братан.
потеряли кума, кум жре. Актори пообіцяли, що всі кадри, які не увійшли до серіалу, глядачі незабаром зможуть побачити у окремому фільмі. А 19 вересня на телеканалі ТЕТ стартує новий сезон сіткому «Одного разу під Полтавою». Що покажуть цього разу, розповідають разом. Так може бути Іринка Беременна, хто знає. Але саме головне, що буде тьоща. Да. Тьоща буде. Це. Тьоща буде. Причому тьощу як актрису підібрали дуже похожу на Іринку, таке ощущення, як будто Яринка в більш такому преклонному возрасті. Да. Зараз зйомки ще крутіші, тому що взяли самий лучший кран в Україні, який відбувається на 15 метрів. Очень красиво. Да, і він там від сітчатки глаза від'їжджає до на 15-метрову висоту за 3 секунди. Ірина Солонару та Юрій Ткач знайомі 12 років. Обоє з клубу веселих та кмітливих. За межами знімального майданчика товаришують. У мене є жінка. Ребенок. Да, дитина. У Іри є бойфренд. Не будемо відкривати всіх секретів. Тому ми дуже так дружимо, общаємося. Іноді ведемо мероприятия разом і так далі. Так далі. Да, в общем, у нас доволі такі близькі, бурне, теплі дружеські отношення. Актори задоволені тим, як їх зустріли у Полтаві. Наступного разу головні герої комедійного серіалу «Одного разу під Полтавою» пообіцяли приїхати до обласного центру цієї зими. Наталія Чуд, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини. Полтавські паралімпійці знову здобувають медалі у Ріо. Несподівана поразка хокеїстів із Кременчука та інші спортивні новини у нашому дайджесті. Хокей. Стартувала українська хокейна ліга. Клуб Кременчук у першому турі на виїзді поступився Кривбасу. Рахунок зустрічі 2-1 на користь криворіжців. Команда Дмитра Підгурського перша вийшла вперед після шайби Кузьмика. Та господарі знайшли в собі сили відігратися і вирвати перемогу. Паралімпіада 2016. Українські спортсмени продовжують збирати медалі. Зокрема, полтавські плавці Євген Богодайко та Ярослав Денисенко завоювали 2 срібла. Євген поступився лише китайцю Пан Шиюну на дистанції 50 метрів батерфляєм. А Ярослав вперед пропустив білоруса Ігоря Боків в запливі на 400 метрів вільним стилем. У медальному заліку українська збірна на 3-му місці. В її активі вже 22 золотих, 19 срібних та 20 бронзових медалей. Дзюдо. На чемпіонаті Європи, що закінчився у Талліні, тріумфувала кременчуцька спортсменка. У ваговій категорії плюс 78 кілограмів Ліза Каланіна стала золотою призеркою. Чемпіонат, що відбувся в Естонії, є етапом Кубка світу. Урівняти преміальні паралімпійців та олімпійців. Таку петицію на офіційному сайті президента України зареєстрував полтавець Денис Соболь. Бронзовий призер паралімпійських ігор у Лондоні, успішний спортсмен у минулому, а нині волонтер та громадський діяч, переконаний, українські паралімпійці виступають блискуче, а преміюють їх нечесно, порівняно зі здоровими спортсменами. Це втричі менші суми. За день петицію підписали близько 30 осіб із необхідних 25 тисяч. Варто зазначити, Денис Соболь народився і виріс у Полтаві, а після того, як призеру паралімпійських ігор обіцяли і не дали житло у рідному місті, він переїхав до Мукачевого, де йому запропонували помешкання та роботу. На цьому випуск новин завершено. Вдячна за увагу. Вдалого вечора. Побачимося. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 9-14, день 19-24 градуси тепла. У Полтаві вночі плюс 10-12, а в день 20-22 градуси тепла.